Щасті, снарядами пошкоджено чимало приватних будинків та одну багатоповерхівку. Перебитий газопровід, повідомляє голова ОДА Геннадій Москаль. Кілька потужних ударів з градів пережило і Кримське. Від прямого влучення зруйновані два будинки, понад 10 зазнали пошкоджень. Серед них і приміщення українських силовиків. Також двічі з мінометів обстріляли Попасну. Втім, міни до міста не долетіли, вибухнули на околицях. Інформація про жертви і постраждалих уточнюється. Да.